10! Ви можете взяти тільки динку від боблика! І не більше! Постривайте, постривайте! Скажіть мені тільки одну річ. Де ж це відбувалося на північній горі? Було схоже на... магію! Нормальним це явище точно не назвеш. За сценарієм у цьому епізоді льодоруб Крістоф намагався купити моркву для свого оленя-свина. Цю роль виконують два актори. Один із них – Роман Падура. Він допомагає Анні. Анна – це принцеса Аренделла, молодша сестра головної героїні Ельзи. Він їй допомагає протягом всієї вистави знайти Ельзу, щоб вона з нею поговорила, але що владнала свій конфлікт, який виник в неї з сестрою. І по ходу цього, цієї їхньої такої авантюри, цієї подорожі, вони закохуються Крістоф в Анну, Анна в Крістофа. Роль сестри головної героїні Анну виконує Наталя Цимбаліста. Актриса каже, її персонаж веде всю казку, так як шукає свою сестру, щоб їй допомогти. Це такий досить емоційний персонаж, того на неї йде багато сил, багато затрачається часу, треба встигати і... емоційно підлаштувати себе, ну і, звісно, дикційно. Того, що є текст, який потрібно і швидко проговорювати, і щоб він був зрозумілий. Виконавиця ролі Ельзи, акторка Катерина Бортнічук, каже, її героїня – це досить нестандартний образ. Вона, з одного боку, ніби схожа на Снігову королеву, але вона добра, вона така незвичайна дівчина, в неї є дивна магія, якою вона не може на початку, вона не може нею управляти. А потім вона, завдяки любові, вона все-таки спочатку вона заморожує своє королівство, потім вона його розморожує. Але досить нескладний трошечки такий образ, тому що насправді вона в неї є така жертовність. Казка, котру ставить на сцені театру імені Михайла Старицького, це адаптація відомого бродвейського мюзиклу «Крижане серце» і відомого мультфільму «Крижане серце», розповідає режисер-постановник вистави Дмитро Об'єдніков. Автор адаптованого сценарію Світлана Бунзяк. Що стосується костюмів, декорацій, то це все талановиті художники, художники-постановники театру імені Старицького. Тут задіяна майже вся трупа театру. Про доречність постановки у воєнний час Наталя Цимбаліста каже. Кожні батьки, навіть військові, які зараз захищають нашу державу, хочуть, щоб в їхніх дітей було свято. Тому, напевно, казка «Крижане серце» про магію зими. І взагалі це, мені здається, зараз одна з найулюбленіших казок дітей про те, щоб хоча б подарувати дітям свято. Прем'єра казки «Крижане серце» відбудеться в облмуздрамтеатрі імені Михайла Старицького 18 грудня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.